Що, знайшли? Знайшли, то короче, знайшли ми причину, чого не работав у нас вал. Он вылетел той переключатель, що на 500 і на 1000. Ось він де аж знаходиться. І, наверное, в обратній стороні. Чого ж його треба перекручувати в обратну сторону? Аж туди. Поняв? Вот так, круто не його. А він должен аж на посвіти. Аж в отій фаски стоять він. В отій. В самом краю. А ми чуть не розібрали. А може його придавить сюди, якби якось. Ти його не придавиш, його треба витягнути. Та він должен сюди опускатися так. Він там на цих, на подшипниках, чи не на подшипниках, а на сальничках таких. А його можна, мабуть, і замінити, да? На, провертай його туди. Провертай, провертай, дуйся на всю катушку. Тільки ж тепер його треба кудись подвинути. Ну, короче, така ще може проблема бути із валом. Як не работатиме. Він не включає оцю муфту. Ну, стерніче, як вона там сказати. І потім така проблема. О, мій хряк ходить по. Чим тебе до сих пор? Забирай. Капець. Не давай, міг привезти. Зазумніся. Вже була якась під той. Чи хай не буде ходить, да? Поставить одне положення. Тому, блядь, зазумніся. Короче, наварили і все. Обточили трошки і пойдет. Може буде робити вал?